Щорічний і переможний. У Кропивницькому на проспекті Винниченка відбулися всеукраїнські змагання з велоспорту пам'яті заслуженого тренера України Сергія Симоненка. Він виховав чимало відомих велогонщиків, серед яких і його сини. Срібний призер Олімпійських ігор, триразовий чемпіон світу з велогонок на треку Олександр Симоненко та його молодший брат, багаторазовий переможець чемпіонатів України Юрій Симоненко. Отець був заслужений тренер України, він сам майстер спорту Совєтського Союзу. По велоспорту. Ну, он как закончил, так сказать, спорт, пошел на тренерскую работу. И довольно-таки успешно он тренировал. То есть у него заслуженный мастер спорта, это Александр Симоненко. Ну, міжнародника у нього, наверное, чоловік 5. Змагання пам'яті тренера у нашому місті провели 22-й рік поспіль. Рідко які гонки проводяться з періодичністю кожен рік. І, ну, сложно організувати це. Но ми стараємося, і у нас це виходить. От 22-й турнір підряд ми проводимо. У трьох дисциплінах та різних вікових групах за перемогу змагались біля 100 велогонщиків з Кіровоградщини та інших регіонів України. Так, дві золоті медалі здобув у Кропивницькому у парній гонці та пролозі донеччанин Данило Білоус. У нашому місті юнак виступав вперше. Я на цих змаганнях перший. Вчора я виграв дві гонки, пролог і парну гонку. Суперники були важкі. Я сподіваюся, що я сюди приїду ще не один раз. У чоловічій гонці «Критеріум» весь п'єдестал пошани був кропивницьким. До трійки кращих увійшли Руслан Бондаренко, Олексій Науменко та Олександр Сесмій. У пролозі на 6 кілометрів першим фінішував вже Олексій Науменко, який випередив і Олександра, і Руслана. У жінок наша велогонщиця Олена Гуцан здобула у рідному місті дві золоті та одну срібну медаль. У пролозі я зайняла друге місце, якби лише секунду поступилася першому місці. Ну і в парній гонці ми зайняли перше місце, але ці змагання для мене якби не значні, це якби для тренування. Далі на лідерів збірної області чекають етапи чемпіонату України з маунтинбайку та велокросу. В мене ще є фінальні етапи по байку в Чернівцях. І також в нас вже починається крос, чемпіонат України, кубки. Всього на домашньому турнірі велогонщики Кіровоградщини здобули 10 золотих медалей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.